Російські спецслужби вербують українських дітей, аби вони передавали інформацію окупантам про переміщення українських військ або навіть коригували вогонь. Один такий випадок набув розголосу. Це було ще наприкінці березня. У Харкові Служба безпеки затримала підлітка за те, що він зливав інформацію, по суті, окупантам. Як не допустити цього? Як захистити своїх дітей від російських вербувальників? Про це ми поговоримо із Анастасією Діяковою, засновницею освітнього проєкту «Stop Sexting». Та час поговорити. Анастасія займається, зокрема, безпекою, безпосередньо займається безпекою дітей в інтернеті. Анастасія, я вітаю вас. Вітаю. Перше таке загальне у мене запитання. А чому діти взагалі на цей гачок потрапляють? По-перше, це може бути шантажування, коли злочинці відразу виходять з позиції, коли вони погрожують дітям. По-друге, це може бути відчуття дитиною особливості, тобто побудова якихось довірливих стосунків з дитиною, і після цього вже прохання, тобто залучення дитини через стосунки. Також це може бути пропозиції грошей, коли дітям пропонують гроші за те, що вони будуть це робити. І діти або можуть хотіти просто заробити в ці непрості часи, або допомогти родині фінансово. Тому тут можуть бути різні варіанти від шантажування до економічного такого залучення. Дуже важливо дивитися, з ким спілкуються діти в інтернеті. А як взагалі це технічно відбувається? Це всім підряд дітям в якомусь районі, наприклад, пишуть, їх там вираховують у соцмережах? Чи якось більш прицільно ці вербувальники працюють? А загалом ті випадки, які ми бачимо, це комунікація з дітьми через Телеграм, але ж очевидно, що налагодження контакту може відбуватися через соціальні мережі, коли дивляться, де дитина проживає, які в неї інтереси, да, які є потреби, про що вона пише, і через це все збирають на дитину інформацію, такий профайл, і після того вже з нею починають комунікувати. Інший момент, який теж важливо пам'ятати про Телеграм, до прикладу, що там можна включити функцію, коли ви бачите всіх людей, які є навколо. І так часто можуть потрапляти навіть і діти. Тому Телеграм насправді дозволено лише з 17 років. Якщо соцмережі, як Інстаграм або Тікток, вони з 13 років, Телеграм з 17. І дуже важливо бачити, які налаштування є в цій соцмережі. Я просто намагаюся зрозуміти, знаєте, а чому саме дітей вони обирають? Тому що діти більш довірливі, чи діти менше уваги до себе привертають, коли вони там фотографують танки? Чому саме діти? А по-перше, це може бути нижчий рівень розуміння, інколи діти просто не розуміють, що вони роблять. По-друге, це може бути варіант, коли дітям кажуть, а тобі за це нічого не буде, бо ти ще дитина. Але ж дуже важливо батькам і вчителям говорити дітям про те, що за таку діяльність зараз є кримінальна відповідальність до 15 років. І з 16 років, а в деяких ситуаціях з 14 років, дитина вже буде нести кримінальну відповідальність. Тому треба говорити про те, що це не просто якісь фоточки, селфі, це кримінальна відповідальність. Це набагато гірше вони роблять, ніж навіть якщо вони вкрали щось в магазині. Тобто діти часто не розуміють, що вони роблять, бо їм здається передати інформацію, ну це наче щось ти побачив, надіслав повідомлення. І діти часто не розуміють, тому важливо їм це пояснювати, які можуть бути наслідки, що за цим може стояти і кримінальна відповідальність, і життя багатьох дітей, дорослих, інших людей. А як батькам слідкувати за тим, щоб діти не вступили у цей контакт із російськими спецслужбами, з цими вербувальниками? Ти ж не будеш залазити в телефон сину або дочці, які там 16-17 років, навіть молодші 12-13. По-перше, важливо взагалі дітям пояснити, що такі ризики є. Бо якщо діти не знають, що дорогу не можна переходити на червоне світло, вони можуть спробувати це робити. Тому важливо пояснювати, навіть якщо для вас це очевидні речі, важливо про це говорити, що такі є зараз ризики. Як ми про міни говоримо, да, що важливо нічого не чіпати на вулицю, бо це може бути заміноване. Так само і про цю комунікацію варто говорити. По-друге, просити дітей ні з ким не спілкуватися в інтернеті, кого вони не знають в реальному житті, бо це може бути ризиковані ситуації. І по-третє, просити, що якщо ситуація виходить з-під контролю, завжди повідомляти про це батькам, відразу робити копію листування і разом повідомляти про це в поліцію. І одночасно з тим важливо дивитися, а які настрої в дитини. Тобто вона налаштована більш проукраїнським таким духом, або все ж таки в неї інші настрої. Це теж дуже важливо пам'ятати. Але разом із тим батькам самим важливо бути в ресурсі, аби вміти і контролювати дитину, і навчити, і допомогти. І для того ми зробили, наприклад, проект «Час поговорити»,
де батьки можуть прийти, навчитися проводити групу підтримки для інших батьків. Тому тут важливі дві частини – і дитина, і батьки. Ну, я просто думаю, що проросійські налаштовані діти здебільшого бувають в родинах проросійські налаштованих батьків, тому тут коло замикається в цьому моменті. Але ж насправді буває дуже по-різному, бо нам інколи пишуть діти, кажуть, а що нам робити, якщо ми проукраїнські, а батьки проросійські? Оце більш вірогідний сценарій, так. Бувають такі ситуації, тому дуже важливо дивитися і розуміти, що відбувається, і взагалі бути в контакті з дітьми зі своїми, зі всією родиною. Це, мені здається, взагалі ключова порада, якщо батьки в контакті з дитиною, то набагато простіше відслідкувати, навіть не залазячи в телефон, емоційний стан дитини, чим вона займається, чим вона цікавиться, якщо ви банально з нею розмовляєте. Дякую вам дуже. Анастасія Дьякова, засновниця освітнього проєкту «Стоп секстинг» та «Час поговорити», була учасницею нашого марафону, а ми рухаємося далі. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.